Ми не думали, що приїдемо сюди. Але серцем інтуїтивно відчували, що колись ми таки опинимось тут. Хоча розум підказував, це неможливо. Прем'єра на телеканалі «Нова Волинь». Пам'яті всіх солдат, всіх армій, погибшим в цьому місці. Товс! Залп! Солдат австро-угорської армії Лючіліо В'єзі не повернувся з Першої світової війни. Через 100 років пошуків три брати-італійці опинились на Волині. Настає мить, коли час стишує галоп, і все приховане стає явним. Non diventeranno vecchi come noi. Солдати, які полягли тут, ви ніколи не постарієте. Non li stancherà il resto della vita. Дивіться телецикл «Історія без купюр. Троянди для Лючіліо». Неділя, 26 березня о 21:15.